Далі будемо спілкуватися із нашими гостями. У нас на скайп-зв'язку є Володимир Чолчинський, автор освітньо-популярного проєкту «Дистанційка», та Аліна Козачишин, авторка освітньо-популярного проєкту «Дистанційка». Я вас вітаю, доброго ранку. Добрий ранок. Добрий ранок. Вітаю вас. Давайте поговоримо про освіту, зокрема дистанційну, про ваш проєкт. Я так розумію, що думка створити такий проєкт з'явилася недалеко, не вчора, а певно, що із початку пандемії, коли діти були змушені, студенти, перейти на дистанційний формат навчання. На вашу думку, ну, я от зараз до чого веду? Останнім часом в соцмережах, зокрема в таких більш молодіжних, з'являється багато таких смішних відео про дистанційне навчання, що це таке. Тобто десь там контрольні, десь там сесії, десь там якісь завдання, і десь я на чілі, на расслабоні, як то кажуть, відпочинок. Як ви думаєте, чи загалом дистанційне навчання зараз єдина можливість отримати освітні послуги, але чи не погіршується якість знань, які надаються учням та студентам? Ну, по-перше, наш проект виник навіть раніше, ніж пандемія. Він був, напевно, навіть за рік до того з'явився. І дійсно тоді про дистанційне навчання ще навіть ніхто не чув. А в умовах пандемії він, звісно, дуже виріс. І дистанційне навчання, ну, те, що коли я вчився, у нас в школі такого не було, ніхто навіть про це не чув. Воно, можливо, було, була така можливість, але ми про це не чули, нічого про це не знали. А тепер, ну, це нова реальність. Я думаю, що зараз, ну, якби немає іншого варіанту, і тепер ми маємо до цього пристосовуватися і брати з цього найкраще, що тут є. А, ну, є багато нових можливостей, таких, яких не було при звичайному навчанні. Тому, звісно, є свої мінуси, але є й супербагато плюсів. От ми зосереджуємося на плюсах. Аліно, я дивилася ваш інстаграм, вашого проєкту, так, більш зосереджено на історичних постатях. Чому саме такий вибір і де відшуковуєте цікаві факти? Насправді у нас ці категорії поділені. Вова займається історією всесвітньою та українською мовою. Не знаю, чи я займаюся українською літературою, і також в мене в минулому була така серія відео про художників, з них я починала. Насправді, найбільшу частину підготовки відео займає якраз пошук цієї цікавої інформації, пошук не просто цікавих фактів, які можна знайти топ-10 за першим посиланням в Гуглі, а якоїсь унікальної інформації, достовірної, найголовніше, достовірної інформації, яку ми намагаємося ретельно перевіряти. Все одно бувають якісь неточності, які наші глядачі вже нам підказують в коментарях. І це спроба подивитися на постать по-іншому, якось не так, як дивилися раніше. Як ми звикли її бачити, як нам іноді буває трошки віддалено, трошки закам'яніло подають в підручниках. Ми намагаємося наблизити і якісь історичні постаті, і письменників, і художників трошки ближче до дітей, зробити їх більш людяними, зробити їх справжніми. Сучасними і актуальними, знайти ці ниточки дотику між сучасними дітьми, підлітками і між цими далекими, великими, геніальними, незрозумілими людьми. Ну, насправді, якщо переглянути ваші відеороботи, такі невеличкі, досить схвально, оскільки зазвичай в школах так викладають більш сухо. Щоб зацікавити сучасних підлітків, треба дійсно мати якийсь креативний підхід, щоб вони подивились навіть те коротеньке відео і для себе щось взялись. Для того, щоб ви, друзі, розуміли, про що йдеться мова, зараз пропоную переглянути відео від проєкту «Дистанційка», щоб ви більш зрозуміли, про що мова йде з нашими гостями. Це Володимир та Аліна. Давайте переглянемо і потім повернемось до розмови. О, вони, так, питаються в задачі. Можливо, Даринку, помагай. Клінт намалював себе і свою кохану. Але, знову ж таки, ми знаємо, що Клінт ніколи не малював автопортретів, бо вважав себе, скажімо так, непривабливим і недостойним витрачати на себе час, так? Але яку зі своїх коханих він намалював? Тому що ми знаємо, що їх було правильно декілька, як говорять нам деякі джерела. Це могла бути пані Адель, котру він не раз малював. Певно, був у неї трошки закоханий.
Може і так. Це могла бути одна з його моделей – Хільда, яку він зобразив на своїй картині «Гола правда» і ще на декілька. Угу. Ось ми подивилися відео про відомого художника Густава Клімта. Дивіться, окрім того, що ваша задача – знайти інформацію, так, треба ще відзняти відео. Ви ще виконуєте роль акторів. Як довго триває підготовка до зняття відео, ці образи як підбираються? Тобто це треба ретельно продумати. Можливо, ви ще відвідуєте якісь курси акторської майстерності? Чи це цілковита імпровізація? Ну, ми за освітою актори, ми за освітою не вчителі, тому, напевно, ми дуже багато виділяємо часу саме перевірці інформації, тому що ну, не маємо педагогічної освіти. У нас є школа, яка нас підтримує, і де ми можемо перевірити з вчителями всі ці факти. От, а з акторською, тому у нас проблем якби менше, ніж от якраз з іншим. Дуже багато часу йде на підготовку сценарію, і потім ми знімаємо, ми робимо образи, в нас є багато костюмів, вже з'явилося за 3 роки проєкту «Дистанційка». Це дуже весело і цікаво, але насправді саме зйомка відбувається десь 3-4 дні. Це найвеселіший, найкращий етап. А от до того це може бути 3 тижні підготовки сценарію, інколи навіть місяць, ну, чисто через те, що ми дізнаємось щось, перевіряємо це, думаємо, як це подати більш сучасно. Ну, багато у нас, окрім нас, ще є сценаристка, яка ну, з нами соавтор, співавторка і монтажер ще. То у нас 4 людей в команді. Це от ми тільки 2 тут. Добре, дивіться, із початку війни так, ну, діяльність абсолютно змінилася, тобто повпливала абсолютно на всі сфери життя. Звернула увагу, що теж у вас змінилося наповнення контенту, так, і з'явились поради корисні стосовно, зокрема, повітряної тривоги. Чому це важливо, чому варто спускатись в укриття? Як швидко у вас прийшла ця ідея, що треба трішки переформатувати свій контент на військову тематику, так, на, можливо, забезпечення життєдіяльності? І чи багато часу створюється на цей контент, на ці відео? Насправді, ці зміни відбулися досить, якби, очікувано, органічно, оскільки почалася війна, нам довелося переїхати. І, по-перше, змінилися умови, в яких ми можемо створювати відео, відповідно змінився формат. У нас тепер значно менше техніки, значно менше можливостей, менше світла. Це як мінімум щодо таких технічних речей, значно менше костюмів. Тобто цього всього немає. Ми обходимось тим, чим є. Ну і, звісно, тематика відео. Ми зрозуміли, що найперше діти потребують відповіді на ці питання. Батьки не завжди можуть розібратися з собою, з тим, що відбувається в них в головах, не те, щоб якось задовольняти цікавість дітей і пояснювати настільки важливі речі. Або навіть неважливі. Ну, в плані багато дітей, ну, у нас було відео про Байрактар, що таке Байрактар. Також це ми знімали звернення як з порадами. Ну, там, де ми намагаємося ну, просто розказати, що відбувається простими словами для дітей, бо вони часто дійсно просто розгублені, не знають, ну, знають, що загалом. Так, загалом інформацію, але є питання в них, на які вони шукають відповіді, а саме конкретно до них мало звертаються на даний момент. Так. Скажіть чесно, в разі повітряної тривоги ви особисто біжите в укриття? Якщо б навіть зараз була повітряна тривога, ми б вас взяли з собою і показали, як ми біжимо в укриття. Ну добре, давайте подивимось, чому важливо спускатися в укриття, поради від проєкту «Дистанційка», ну а потім повернемось до нашої розмови. Чому досі треба ховатися? Я чув сирену від початку війни більше 100 разів. І за весь цей час жодного разу на мене або навіть поруч зі мною нічого не прилітало. Десь там було, але тут ні. І за допомогою простої статистики я визначив, що повітряна тривога – останнє брехло. Але, на жаль, статистика працює не так. Насправді, повітряна тривога – це невизнана супергеройка з потужним голосом, яка намагається всіх врятувати, а всі її ненавидять за те, що вона постійно кричить. І дозвольте вам сказати, що кожен раз, коли звучить її голос, вам
реально загрожує небезпека. Коли радарам вдається зафіксувати літак або ракету, і коли визначають їх напрямок, ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Звісно, літак з ракетами і бомбами може просто пролетіти повз, а ракету взагалі можуть збити на половині шляху, і ми навіть нічого не почуємо. Але тоді чомусь ми не кажемо: «Фух, слава Богу, пронесло». Ми сваримо повітряну тривогу за те, що вона тримала даремно нас у сховищі цілу годину. А тепер дивіться, що якщо це не один літак? І що якщо це не одна ракета, а 10? Чи може навіть ядерна зброя летить у вашу сторону? На жаль, у нас немає на це суперповітряної тривоги. І ви почуєте той самий сигнал, як тоді, коли це була звичайна одна ракета. Наша крутезна протиповітряна оборона, звісно, зіб'є купу ракет. Але навіть уламки від цих ракет можуть впасти і зробити сильний бабах. А ще є у нас такі безстрашні люди. Я нічого не боюся. Буду гуляти собі під час повітряної тривоги. Як вмру, так вмру. Це мій вибір. Але є і інші, які дивляться і кажуть: «Та подивіться, скільки людей на вулицях, та якби була хоч якась загроза, хіба вони тут ходили б?» І тоді по Україні запускається такий флешмоб, де всі собі спокійно гуляють під звуки набридливої сирени. І от стається така ситуація, що ви собі якраз гуляєте і читаєте в новинах про те, що десь на заході України стався вибух. Десь там, не тут. Якась ракета летіла в військову частину, але трохи не долетіла і влучила у щось інше. Слава Богу, не в житловий будинок, але в будинку поруч ударною хвилею вибило вікна. І біля одного з таких вікон сиділа жіночка і пила чай, дивлячись на те, як собі спокійно у дворі гуляють люди. І от питання: хіба ви винні в цьому, якщо ви просто гуляли? Ні. Винен весь флешмоб, який створив відчуття безпеки, який сказав, що повітряна тривога пусте базікало. Важливо, що ракета може летіти декілька хвилин, може і годину. За нею, можливо, вилетять літаки з беззвучними авіабомбами. І тоді тривога буде цілих 3 години. Але кожна хвилина цієї тривоги буде однаково небезпечною. Звісно, 7 разів в день складно ховатися. Постійно туди і назад. Але зараз війна. І ми маємо бути сильними. Маємо поважати нашу супергеройку повітряну тривогу. І ховатися так, ніби від цього залежить життя українців. Бо так воно і є. Так воно і є, і цілком... Чому досі треба ховатися? Так воно і є, власне, від цього залежить наша безпека, але відео влучне, чудове відео, але мені здається, до цього переліку, з цьому зазначених дій у флешмобі, коли гуляють по вулиці під час повітряної тривоги, там читають книжки або п'ють чай, ще не вистачає одного переліку, ну, власне, переліку із Хмельницького, так, із нашого міста. Я вам пропоную, наші гості, подивитися, як нас ігнорують деякі персони повітряну тривогу. Ну, власне, займаються побутовими справами і таке інше, але є ще й досить цікаві заняття, які знаходять люди під час повітряної тривоги. Давайте подивимось разом. Така повага до тих, хто сидить зараз під бомбами. Отака повага. Зараз повітряна тривога. І цій жіночці не доходить після 10 зауважень. Ну, як вам таке, шановні гості? І смішно, і грішно. Так, з килимами це найстрашніше. Так. Ну, попередження спрацьовує далеко не до всіх людей. Між тим, будемо сподіватися, що свідомих громадян, які чують сигнал повітряної тривоги, буде все більше, адже залежить наша безпека, наше життя, ну і наша спільна перемога. В мене ще до вас питання. Дивіться, вже другий рік, певно, що так, другий рік, якщо я не помиляюсь, скасовується ЗНО. Спочатку була пандемія, зараз, на велике нещастя, в нас є війна. Підготовка випускників до ЗНО. Цього року вони здають мультипредметний тест з 3 дисциплін – мова, математика та історія. Ваше ставлення до цього? Чи можливо повноцінна здача ЗНО, чи не повпливає це на якість навчання, ну і врешті вступної кампанії? Важко сказати, насправді. Ну, ми ставимося до цього як, ну, до вимушених якихось дій. Але суть в тому, що діти зараз мають бути, ну, сильними, мудрими, розумними і все одно робити щось. Загалом вся відповідальність ніби переходить конкретно на дітей, що вони на даний момент мають самі для себе зрозуміти, на що вони навчаються, що вони хочуть. Бо війна, пандемія ніби хочуть зруйнувати щось в їхньому майбутньому, в їхньому розвитку, але попри все
як українці, ми маємо вистояти і здавати все, що можна, і навіть не здавати, просто навчатися заради себе в першу чергу, не заради ЗНО, не заради мультитесту, загалом просто для себе, тому що я розумію, для чого це мені, і що я хочу робити далі, і як розвивати Україну. От. Ну, загалом тренди змінюються, і на превелике щастя, зараз в тренді бути освіченим, бути розумним, і це надзвичайно тішить, і мені здається, що і підліткам буде цікаво, та й дорослим буде цікаво, оскільки факти, які ви доносите в своїх відео, знають навіть далеко не всі. Зокрема, ось про художника я не знала, я для себе це вперше відкрила, і вам надзвичайно подяка, поповнила свою скарбничку знань. Аліночка, Володимир, які у вас плани на майбутнє? Тобто, я так розумію, ви зараз перебуваєте не вдома, ви були змушені виїхати. Чи плануєте повертатись? І, ну, безумовно, буде перемога. Питання коли, але вже, можливо, якісь є намальовки до відео, які будете знімати. Будете повертатись до своєї попередньої, ось та, історичні факти, літературні факти, чи, можливо, якісь нові напрацювання? Насправді, у нас іще до початку війни був вже готовий сценарій про Лесі Українку і лісову пісню. Ми його відзняли в цих нових умовах, таких екстремальних. Ми допрацювали уже тут також одне об'ємне відео з всесвітньої історії, дуже-дуже складне, дуже довге, дуже містке щодо інформації. Тобто ми продовжуємо цей наш формат в нових умовах, ми продовжуємо писати сценарії, ми продовжуємо колупати інтернет і видобувати з нього багато якоїсь нової цікавої інформації. Звісно, це дуже складно, і складно було відновити цю роботу, зрозуміти, для чого воно взагалі нам потрібно, глядачам потрібно в той момент, коли все довкола втратило сенс, і важко було думати. Так, про... здавалось на початку. Так, здавалось, так. Важко було перемкнутися на якусь таку діяльність, коли постійно капають якісь жахливі новини. Але те, що вдалося у нас, і це те, чого я бажаю і дорослим, і дітям, і особливо тим, хто зараз готується до цього ЗНО, знайти мультитесту, так, знайти в собі сили зібратися, знайти ці сенси, знайти цю нову мету, зрозуміти, заради чого це, і що насправді від кожного з нас, від нашої діяльності, від нашої праці залежить дуже і дуже і дуже багато. Так, Володимир. У нас будуть ще будуть продовжитися коротенькі відео. Буде відео про турнікети для зупинки крові, але буде англійською мовою. Це буде співпраця з німецькою організацією. Ще буде відео про закрите небо. Ми продовжуємо якби і маленьке відео з відповіддю на питання про війну, і продовжуємо ці наші великі випуски, які ми робили і до війни. Бо і то є важливим. Це ми маємо і продовжувати розвиватися, і продовжувати жити, але не забувати, що зараз війна, і робити все можливе, щоб вона закінчилась, щоб ми перемогли. Це, безумовно, важливі такі відео, але скажіть мені, Володимире, чи не було у вас, до прикладу, думки зняти відео, можливо, це буде для вас ідея, а можливо, ви про це думали, зняти відео для пояснення, зокрема, для підлітків, такою простою, людською, для них зрозумілою мовою, про той наратив, який досить довго нав'язували дорослому поколінню, так, зокрема, російському, що, мовляв, росіяни та українці – братні народи, що ми – брати, щоб зруйнувати цей міф і показати підліткам, пояснити, чому це важливо, що ми – окрема нація, окремий народ, і в нас, ну, попри те, що в нас були якісь проміжки певної спільної історії, ми не є братніми народами. Звісно, звісно, хочеться про це зняти. Просто що підійти до цього хочеться, знаєте, так змістовно. І, можливо, це не вийде зробити от хвилину, дві з половиною, і доведеться робити повне відео. У нас, насправді, ми робили відео з всесвітньої історії. Зараз ми сильно задумуємось про те, щоб перейти з всесвітньої на історію України. Тому що зараз це набагато важливіше і... Ну, загалом це важливіше для нас, для українців, для підлітків розуміти саме нашу історію і відповідно оцим теж дати відповідь на питання, що ми не такі вже і братні, ми не братні народи, так.
Ми зовсім не братні народи. Я дуже вам дякую за ваші пізнавальні відео. Вони надзвичайно важливі як для підлітків, так і для дорослих. Адже бачите, як бачили на відео, досить і не всі дорослі розуміють, що таке повітряна тривога. І досить багато дорослих і не знає цікавих історичних фактів і та інших фактів, про які ви знімаєте відео. Я дякую вам. В нас на скайп-зв'язку був Володимир Чалчинський і Аліна Козачишин. Це автори освітнього популярного проєкту «Дистанційка». Долучайтесь, дорослі і малі, буде цікаво. Дякую вам, бажаю удачі, все буде Україна.